Вітаю телеглядачів М-студіо, в ефірі програма «Діалоги». Сьогодні в нас в гостях чемпіонка по ММА і бойовому самбо та джиу-джитсу Мар'яна Скуба. Вітаю, Мар'яна. Розкажіть, будь ласка, про своє захоплення бойовими мистецтвами, з чого все почалось і чому ви обрали для себе саме цей вид спорту? Все почалось, напевно, з того, що мій тато тренер. З дитинства я була постійно в колі спортсменів, тому що я більш була татова донька, так, татова дочка. Куди би він не їхав, в якісь там відрядження, там семінари, змагання, збори, з яких тільки єдиноборств він не їздив, там, так, або десь навчатися, або десь проводити семінари, збори, змагання. Я постійно була з ним, само дитинство, тільки ходити почала. На тренування, які він проводив, завжди їздила з ним, навчалась. Було цікаво. Завжди була в колі спортсменів, які вже мали якісь досягнення в єдиноборствах. І мені це подобалось за ними наблюдати, як вони себе ведуть, як вони добиваються своїх цілей, які вони мене мотивували, можна сказати. Тому що тато завжди проводив збори. Він голова Закарпатської області з бойового самбо і голова в Закарпатській області з бойового джиу-джитсу. І проводились збори, чи то в Закарпатській області, чи то ще де-небудь, де або збиралась збірна України з бойового самбо, з ММА. І приїжджали чемпіони світового рівня, які не тільки в Україні перші місця займали, а також за кордоном, які на професійному рівні виступають, якими гордиться вся Україна. І з ними я працювала на зборах, на тренуваннях, на семінарах. Вони мене мотивували, від них я набралась опита. І тому я зараз цим займаюсь, розвиваюсь, навчаюсь і хочу бути, напевно, як вони. У мене є там якісь певні свої, можна сказати, мотиватори, за якими я наблюдаю зі сторони, так, з якими я захоплююсь, спортсмени і спортсменки. Хотіла бути прикладом в залі. І зараз в 21 стала чемпіонкою. До 21 року я змагалась на чемпіонатах України, Європи, світу. Постійно в тренувальному процесі, постійно їздила на збори. І я, якби, як мені з боку, зі сторони говорять, там хтось хоче бути, як я, хтось, когось я мотивую, для дітей я є якимось прикладом. Мені хочеться, щоб нове покоління брало приклад з людей, які правильно мислять, правильно, які роблять те, що вони люблять, які несуть якийсь посил правильний, здоровий, не тільки там в спорт, як я хотілося би, щоб я треную групу дітей, і мені хочеться не тільки тренувати їх просто, як виходити з їх, зробити з них спортсмена, а як і щоб людина була хороша, дружелюбна, спілкувалася, правильно один до одного відносились, без грубості, були добріші. Хочеться бути, щоб світ був добріший і нове покоління, щоб було краще. Ви вже взяли участь у стількох конкурсах, турнірах, змаганнях. Розкажіть, будь ласка, про свої перемоги і про свої невдачі. Що ви в ці моменти відчували? Коли були перемоги, я відчувала те, що тато буде мною гордитись, там мама буде гордитись. Мені постійно хотілося бути для них донькою, якою він буде гордитись, розказувати про неї там. Хотілося бути кращими спочатку для нього, тому що тато багато з мамою в мене вклали у виховання, в розвиток. І в першу чергу хотілося для них бути якось хорошою донькою, можна сказати. І коли були якісь невдачі, наприклад, в спорті, в змаганнях, так, були, вони мене тільки мотивували. Я брала якийсь урок з цього і продовжувала свою дорогу розвиватись, працювати над своїми помилками. Хотілося повернутись і зробити це так, як мало бути, так, як мені хочеться, так, як стати першою. Тільки мотивували мене мої якісь невдачі.
тільки давали якийсь поштовх, щоб працювати ще краще, бути кращою, щоб виправити все і зробити так, як має бути, бути першою в своїй справі, кращою. От на рингу ви дуже сильний боєць, у вас багато перемог. А як в повсякденному житті? Чи ви все-таки боєць у всьому, чи переважно тільки в спорті? В першу чергу я дівчина, жінка, і я люблю доглядати за собою, я люблю займатися хатніми справами, готувати дітей і так далі. А коли я приходжу в зал на тренування, там вже серйозно включаюсь в роботу, де потрібно працювати. Іноді мені навіть не вистачає бути якоюсь більш такою, можна сказати, дерзкою, тому що я забагато буває поводжую себе як дівчинка, як жінка, яка я не стараюсь бути не грубою, щоб мене єдиноборство не зробили з мене якусь там мужеподобну, як то кажуть, що єдиноборство для дівчат, для жінок це вони міняють жінку. Жінку змінять єдиноборство тільки тоді, коли вона всередині сама захоче змінитись і буде сама цього хотіти. Єдиноборство, боєць, я в спортзалі, в рингу, в клітці, на татамі. Так. А по життю я, можна сказати, обична дівчина, жінка добра. Розкажіть ще про свою тренерську діяльність. Зокрема, я знаю, що ви займаєтеся з дітками. От розкажіть, як проходять ваші заняття, кого ви тренуєте і що виховуєте в цих дітей? Так, тренерську діяльність я перебрала почала працювати тренером, тому що мій тато тренер, і я, можна сказати, пішла по його стопам на даний момент зараз. Я працюю тренером двох груп вікової від 4 до 7 років, де діти в ігровій формі більше працюють над розвитком координації, скорості, уважності, там розтяжка, акробатика обережна там. І група, де 7+, діти, які тренуються, вони вже більш серйозніше відносяться до тренувань, бо тому що є, які побачили там якихось чемпіонів-спортсменів і хочуть бути як вони, і вони приходять на тренування і говорять: «Маренка, я хочу бути як він», і починають кожне тренування дійсно працювати, викладуватись, старатись, питати, що так, що не так, «Маренка, поможи, подскажи», боротись, включаються в роботу, не граються, не дурачаться. В дітях тренування в нашому залі виховуються діти дисципліну, в першу чергу вони тримають в залі, і дружелюбність, вони підтримують один одного, вони, буває, хтось знає щось краще, хтось менше, новенький прийшов, вони допомагають один одному. Групи дітей, от я вважаю, дитину не те, що на єдиноборство, на любий вид спорту потрібно віддавати, щоб дитина була в колективі з дітьми, в русі, щоб знаходила себе, була цілеспрямована, стане фізично сильна дитина, і їй буде цікаво щось. Дві групи дітей треную і персональні тренування для жінок проводжу з боксу, з ММА, з єдиноборства. Це направлення по єдиноборствам для жінок і направлення фітнесу. Також самооборона. Дівчина вже, коли приходить на тренування, обирає напрям, яким хоче займатися, що вивчати. Отже, також ви проводите індивідуальні заняття для дівчат, навчаєте самообороні. Розкажіть, будь ласка, чому обрали саме цей напрямок і як він взагалі виник? Багато дівчат почали звертатись, чи Мар'яна, чи я треную, чи ти тренуєш якусь самооборону, чи можна навчитись без групових, без лишніх поглядів, можна сказати. Тому я почала персональні тренування проводити для жінок, для дівчат. Комусь хочеться самооборону навчитись, у кожного свої бажання, цілі на тренуваннях, тому що я зробила три напрями – бокс, самооборона і фітнес. Дівчина може обрати собі певний напрямок і працювати над собою. Зі мною в індивідуальний час, день,
режим і так далі. І до кожного свій підхід. Це важливо. От в сучасному світі кожній дівчині вміти захистити себе самостійно. Адже ситуації в житті, повторюсь, бувають різні. Так, звісно, бувають різні, і краще б воно ніде не пригодилось, але бути впевненіше в собі за рахунок того, що ти десь займаєшся, тренуєшся, не завадить. І чому б ні? Це цікаво, це, можна сказати, ще моральна якась розгрузка від роботи, від якихось своїх справ, життєвих моментів таких. От. І, як дівчата кажуть, на тренуваннях вони кайфують на кожному тренуванні, просто от їм дуже подобається, багато хороших відгуків. І мене це ще більше заряджає, я дуже люблю свою роботу, люблю ділитись тим, що я сама навчилась від майстрів своєї справи. І також я навчаюся в університеті на тренера, тому мені можна довіряти себе в тренуваннях. Скажіть, будь ласка, чи збираєтесь ви в майбутньому збільшити масштаби роботи, зокрема, залучити ще інші категорії людей, наприклад, чоловіків? Чи є така потреба, чи це актуально? Чоловіків тренує Михайло Ернестович, тренер, головний тренер, мій тато. Він проводить персональні тренування для чоловіків, і групи старші проводить, і от. Тому я взялась окремо за жінок, за дівчат. Також я беру хлопчиків на індивідуальне тренування, але в основному тільки жінок беру дівчат. Тому над чоловіками, з ними є кому працювати. І мені зараз на даний момент комфортно працювати в Мукачеві, розвивати цей вид спорту, єдиноборства і ділитись своїми знаннями, так як в нашому місті мало представників змішаних єдиноборств, бойового самбо, джиу-джитсу. Можна сказати, у нас в Мукачеві один такий ще з кращих залів єдиноборств, тому що у нас виховуються чемпіони, чемпіони світу, Європи, України. У нас є майстра спорту міжнародного класу, майстра спорту України, КМС. У нас діти і дорослі досягли багато успіху на змаганнях міжнародних, тому ми гордимося нашим клубом СК Чернеча Гора, нашим залом і працюємо надалі, розвиваємося в тому ж напрямку. Недавно ви робили у своєму блозі соціальне опитування «Дівчина плюс бойове самбо – це». Чим для вас стало бойове самбо і єдиноборство взагалі? Які титули ви вже здобули і які ще тільки збираєтесь? В єдиноборствах я знайшла себе, я працюю в єдиноборствах, я, можна сказати, живу ними, тому що моя робота – це тренуватися, їздити на змагання, виступати, показувати результати і тренувати, розвивати єдиноборства, спорт в нашому місті, не десь а у нас, мотивувати нове покоління. І мені б хотілося, на даний момент я хочу стати кимось, зробити, можна сказати, собі ім'я, добитись якихось вершин спочатку в аматорському спорті, єдиноборство в аматорському направленні. Хочу стати чемпіонкою світу по ММА. Зараз я виграла 2 чемпіонати України з ММА. У 2020 році по дорослим і 2021 році до 21 року зайняла 2 перші місця. Це означає, що я пройшла відбір на чемпіонат світу, який буде відбуватись у вересні, 8 вересня 2021 року. Я відправлюсь на участь, поборотись за перше місце, звання чемпіона світу. Це я коли почула, що є можливість, що я пройшла відбір, що можу поїхати, я дуже рада була, тому що хочу перейти в професійно займатися єдиноборством і змішаними єдиноборствами цього року, прошлого року, позапрошлого року. Виграла чемпіонати України з бойового джиу-джитсу, Кубки України з бойового джиу-джитсу, перші місця
І зараз цього місяця, в серпні, також буде відбуватись чемпіонат світу з бойового джиу-джитсу в місті Київ. Також буду брати участь, представляти Україну. В складі збірної України буду виступати на чемпіонаті світу як джиу-джитсу цього місяця, цього року 2021-го, і наступний місяць, у вересні, на чемпіонаті світу з ММА. От. До цього їздили на змагання, стала чемпіонкою Європи з бойового джиу-джитсу. Звісно, до того проходила відбір на чемпіонатах України з бойового джиу-джитсу. Перші місця займала і виступала по хортингу на чемпіонаті світу. Перше місце маю граплінгу. В Хорватію ми їздили на чемпіонат світу. Там теж відборолась за перше. Багато вже стільки змагань було, відбувалось, і не всі згадати. В Словакію раніше їздили по греплінгу, по боротьбі виступати, боролись кліцям. Ми діток тренуємо в направленні бойового самбо. А бойове самбо, воно включає в собі все – ударну техніку, боротьбу. Тобто воно універсальне. І діти наші виступають, які мають бажання, на змаганнях обласних, міських, з дзюдо, з спортивного самбо. Займають перші місця, умнічки, гордість наша так само. Ви яскравий приклад того, що до своєї мети потрібно йти. Неодноразово доводили це своїми перемогами. А як стосовно ваших вихованців? Знаю, що недавно так само був турнір, де ваші дітки здобули багато перемог. І в подальшому, чи готуєтесь до наступних змагань, до наступного турніру? До чого готуєтесь? Так, ми їздили на чемпіонат України і Кубок України в Затоку з дітками. Я вже була в Затоці до змагань цих, до того на тренувальних зборах зі збірною України. Дві неділі відпрацювали, і після них відразу організували змагання. Кубок України і чемпіонат України. Там серед дорослих окремо і серед до 18 років. Приїхала наша команда з Закарпатської області. Було 44 спортсмени, які представляли Закарпатську область на чемпіонаті України з бойового самбо. І дуже багато перших, других, третіх місць. Практично всі зайняли призові місця. Ми вибороли три кубки. Третє місце серед чоловіків по всій Україні. І багато з України, з областей приїхали клуби, найсильніші, найкращі спортсмени. І ми серед чоловіків третє місце зайняли, кубок відбороли. І друге місце ми в командному підрахунку зайняли серед жінок, серед дівчат. Кубок так само. І третє місце ми зайняли в командному підрахунку теж серед юнаків, як я пам'ятаю, серед діток. Тому ми приїхали з немалим, хорошим, прекрасним результатом з цих змагань з командою. Три кубки, діти задоволені. Крім змагань, вони ще й побували на морі, відпочили. Набрались, можна сказати, навіть сил, мотивації тренуватись, виступати далі. Їм на змаганнях по дорослим брали участь справжні чемпіони, які вже є чемпіонами Європи і світу з бойового самбо, і не тільки. І діти на них рівняються. І мені подобається, що наші діти мають бажання так само бути чемпіонами, працювати над собою, бути сильними, проявляти характер, бути цілеспрямованими. Вони беруть приклад на змаганнях якихось, яких ми їздимо, вони беруть приклад Мукачеві в нашому залі з наших дорослих спортсменів, які у нас тренуються, і теж які мають досягнення в спорті, в єдиноборствах. Наступні змагання в нас плануються в вересні, чемпіонат України з бойового самбо, ще один, який це буде відбір на чемпіонат Європи з бойового самбо, який буде проходити в Одесі. На Європу теж будемо готуватись, спочатку на Україну, проходимо відбір і на чемпіонат Європи. Зробили вже розділ дівчат, жінок,
позибивого самбо. Тому і багато дівчат з нашого клубу Закарпатської області бере участь в змаганнях з 7 років. Так, борються за перше місце, і в нас вже є і перші, і другі місця чемпіонки України, срібні чемпіонки України, бронзові з бойового самбо дівчата. Серед дівчат, серед жінок розвивається направлення єдиноборств, бойове самбо в нашому місті. Дійсно, багато дівчат зараз приходять на тренування не тільки на персональне для себе, а ще й з таким стимулом, напевно. Стимулом, так, добитись чогось в єдиноборствах. Так як часто я чую, бачу збоку, розказують, що там мені подобається, як Мар'яна виграла, як я. Ну, беруть приклад з мене. Мені подобається бути мотиватором, мотивувати як і дівчат, як і нове покоління спортсменів у нашому місті. Звісно, що в Україні, по Україні, з різних єдиноборств в спорті стільки багато спортсменів, які вже добились дуже високого рівня, дуже сильні, з яких я беру вже приклад. А в нашому місті мені хочеться от мотивувати наше нове покоління в спорт, в єдиноборства, щоб вони були сильними, дисциплінованими, ціленаправленими. Просто спорт, не тільки єдиноборство, виховує в хорошій якості в людях. І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам? Я б хотіла побажати, думаю, в першу чергу звернусь до батьків, які мають до дітей, тому що в першу чергу все залежить від них, як вони відносяться до своїх дітей, як вони, чи вони кудись направляють, заохочують їх чимось займатись. Я радо чекаю в своєму залі, в своїх групах ваших дітей, щоб вони розвивались, працювали над собою, не тільки були спортсменами хорошими, а й людьми. Тому хочеться, щоб батьки в першу чергу починали з виховання дітей, тому що діти – це наше нове покоління, вони – наше майбутнє. І я своєї сторони стараюсь вплинути з хорошого боку на них, як прикладом, займатись спортом, бути добрішим, допомагати один одному. Ну, в основному спорт дуже добре впливає на дітей, на людей, і це класно, це заряджає. От. Ми, в свою чергу, теж бажаємо вам тільки успіхів, перемог на вашому життєвому шляху. Це була програма «Діалоги». Дякую. В гостях у нас Мар'яна Скуба. Дякую.